Три десятки жінок і чоловіків мовчки стояли з плакатами в руках серед міста Хмельницького. Так учасники щотижневої акції на підтримку українських військовополонених вирішили розпочати свій захід цієї п'ятниці, розповідає учасниця акції Наталія Кошай. Як мінімум люди, які проходять повз, читають наші заклики і розуміють, чому ми тут стоїмо. За її словами, ні свята, ні погода не впливають на матерів, дружин, подруг та сестер військовополонених. Вони приходять та приїздять сюди кожної п'ятниці. Все рівно збираємося, тому що, як мінімум, це спілкування неформальне, необхідне членам родин, які чекають. Альона з Маріуполя чекає сполону свого сина, як всі, понад півтора року. Мати каже, виходити на такі акції – її материнський обов'язок. Дуже сподіваємось на те, що нас почують, і що люди, щоб не були байдужі, і щоб говорили за них, бо вони зараз не можуть говорити. І ми дуже надіємося, що люди будуть їхнім голосом і підтримують нас, і ми всі разом дочекаємось своїх героїв додому. Ця учасниця приїхала на акцію з села Правдівка. Каже, підтримати інших. Я підтримую тих матерів, хто чекає з полону, і хай їхні сини повернуться, всі хай повернуться. Я молюсь за полонених, за всіх полонених, бо вони в важких умовах перебувають, то хай вони всі повернуться. Як і Лариса, Катерина на акції не тому, що в полоні хтось із її рідних чи близьких, а розповідає за покликом серця. Небайдужа громадянка нашої країни і нашого міста. 86 днів повної блокади Маріуполя, вони герої, вони дали можливість кожному з нас боротися далі. І зараз вони вже більше ніж рік і 8 місяців знаходяться в полоні. У мене особисто знайомих там немає, але в мене там дійсно всі. Всі, кожен хлопець, кожна людина, яка захищала мою країну, вона достойна того, аби за неї говорити. Близько 15 тисяч військовослужбовців. Три десятки учасників акції «Поверніть героїв додому» рушили пішохідною вулицею Хмельницького, скандуючи свої незмінні гасла та нагадуючи перехожим і всьому суспільству, що військовополонені вже понад півтора роки перебувають у полоні і що їх чекають вдома їхні матері, дружини та сестри. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.